Студії новин Мар'яна Басалига, вітаю. Зі мною в парі працює Світлана Магас. Ознайомитись з проблемами та досягненнями Івано-Франківська, подивитися, як працює інноваційний центр, промприлад реновація та інші ініціативи в місті упродовж 3 днів мали змогу 30 учасників програми GovX-Challenge. За словами координаторки програми Світлани Колодій, студенти приїхали з 15 областей України. З початку року подібні заходи відбулись у 4 містах України – Харкові, Маріуполі, Запоріжжі та Херсоні. Більше розкаже Наталя Олексієнко. Учасники програми GovX-Challenge сьогодні прогулялись та ознайомились з принципами роботи проєкту «Промприлад реновація». Одеситка Олександра Жовтобрюх не вперше в Івано-Франківську, а в місті живуть її родичі. Каже, франківський її таки здивував. Наприклад, оцей промприлад, тобто цікаво, у нас є таке, як Impact Hub, щось таке схоже, але це трішки в іншу сторону. Те, що тут молодці, вони фірми, які орендують у них ці квадратні метри, те, що вони якби за еко, тобто вони щось роблять таке, що не шкодить навколишньому середовищу. Це дуже круто, тому що вони будують бізнес на екотехнологіях. Студенти зустрінуться з представниками кількох ініціатив, зокрема і з засновницею громадської ініціативи «Франківське, які треба берегти» Марією Козакевич. Будемо знайомити з нашою архітектурою, з нашою історією. Звичайно, що не оминемо питання порятунку старовинних дверей. Будемо розповідати про реставрацію. Сподіваюся, що ці молоді люди, теж приїхавши в свої міста, вже не підніметься в них рука знищити таку красу, будуть про це розповідати інші. Можливо, так само надихнуться і ініціатива матиме успіх в інших містах України. Сергій Смугайло приїхав з Кривого Рогу. Каже, його вражає розмірений темп життя у місті. Таке розмірене місто. Тут досить люди нікуди не тороплять, не спішать. А знаєте, тут йдеш по вулиці, тобі поєднання різних міст. Тобто архітектура, знаєте, поєднує концепцію того самого і Львова, і навіть Тернополя, і Києва. Тут все так поєднується дуже гармонійно, само по собі. Дуже гарне місто. Я живу в Кривому Розі, це дуже величезне місто. Тобто, по Франківську ти можеш дійти до будь-якої точки за півгодини максимум. Ось так, ось настільки компактно і поруч знаходиться, що це дуже зручно. За словами координаторки програми Світлани Колодій, зараз учасники вивчають проблеми та ініціативи їхнього вирішення в Івано-Франківську. На основі цього вони напишуть проєкти, які реалізовуватимуть у своєму місті. Їхня презентація відбудеться у суботу, 23 листопада. Вони наразі кілька днів якраз вивчають місто, щоб зрозуміти, якою має бути їх ідея, щоб вирішити якусь локальну проблему. Але так з першого погляду досліджуємо, наче в Івано-Франківську все добре. А там, куди не подивись, вже щось або рухається, або вже є якась ініціативна група з людей. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Івано-Франківськ – один із лідерів у розвитку позашкільної освіти в Україні. Про це сьогодні на оперативній нараді розповів директор міського департаменту освіти Ігор Максимчук. За останні 4 роки в місті відкрили 2 позашкільні заклади – міський центр туризму і краєзнавства учнівської молоді та центр освітніх інновацій. Загалом в Івано-Франківську таких 13 закладів. Кількість вихованців у закладах позашкільної освіти у місті Івано-Франківську за останні роки зростає. І тільки цього року близько 500 дітей нових пішли у заклади позашкільної освіти. Фінансування позашкільних освітніх закладів ви бачите на екранах. Воно також в місті Івано-Франківську постійно зростає. І цього року це майже 32 мільйони гривень для позашкільної освіти виділяється з міського бюджету. Хочу сказати, що освітні заклади позашкільної освіти фінансується тільки за кошти місцевих бюджетів. Панахида, віче реквієм та хода пам'яті. Так у Франківську відзначатимуть День гідності та вшановуватимуть жертв Голодомору. Зокрема, цього четверга у меморіальному сквері проведуть панахиду за героями Небесної Сотні та захисниками України. Початок о 13-й годині. Про це сьогодні на оперативній нараді розповів начальник відділу внутрішньої політики міськвиконкому Ігор Кінаш. Івано-Франківську, враховуючи ці події, вони є ще нам свіжі в пам'яті. Освіта добре підготувалася у всіх навчальних закладах, як і середньої ланки, і в вузах. Будуть проходити різноманітні заходи на відзначення Дня Гідності та Свободи. Ціла низка культурно-мистецьких заходів запланували департамент культури. Бібліотеки, народні доми. Є по всій Україні акція «Запали свічку пам'яті» в 16-й годині. Передуватимемо
Знову ж так, як і в минулі роки, ми запрошуємо громадських активістів, які на Вечовому Майдані з 12-ї години читатимуть спогади очевидців про ті страшні події, геноцид українського народу. Також буде випічка, ну, якщо можна сказати, рецепту, то хліба тих років. Презентація книги Аліни Червоноокої «Божена» відбудеться сьогодні в книгарні «Є». Про що книга та що відбудеться на заході, розповів координатор подій у книгарні Василь Кімечук. Розпочнеться презентація о 18:30. Це книжка про дівчину з провінції, яка приїжджає до великого міста, щоб здобути вищу освіту, мріє про роботу, фінансову незалежність, любиму роботу от по освіті. І, ну, але на життєвому шляху її спіткає шалене кохання, і чи готова буде відмовитися головна героїня від своїх мрій заради кохання, ну, дізнаєтеся на презентації, коли прийде. Це всі новини на цю годину. В студії для вас працювали Мар'яна Басалига та Світлана Магас. Наступний випуск новин в ефірі. Дивіться о 19-й годині. На все добре.